Сьогодні у випуску. В Онуфріївській громаді знайшли уламки ракети. З початку повномасштабного вторгнення Росії 5 громад Кіровоградської області перейшли до Православної церкви України. Кропивницькі рятувальники показали одяг та обладнання, які використовуватимуть у випадку радіаційної чи хімічної загрози. У селі Успенка Онуфріївської громади знайшли уламки ракети. Напередодні о 10-й вечора місцеві жителі чули звуки вибуху, розповів Суспільному голова громади Віталій Береза. На цих фотографіях, за словами голови, уламки знайденої ракети. Зі слів речниці обласного управління Служби безпеки України Юлії Ткач, у громаді працює слідчо-оперативна група. Більше інформації поки не надали. Багато хто бачив, а всі відчули, що було, скажімо, потужний такий поштовх, він двійний якийсь був. Сьогодні багато знайшли уламків, є там такі потужні уламки. Слава Богу, що воно все минуло, жертв немає, там, три шифери нас пошкодило. Біля школи були знаходи, але школа повністю ціла. На стадіоні біля шкільному впало пару уламків, потім там по городах, по дворах. Із 38-річним лейтенантом, командиром 1-го аеромобільного взводу, прощалися в Кропивницькому. Шанувати його пам'ять містяни зібралися на Алеї Слави далекосхідного кладовища. Народився Сергій Ткач у Кропивницькому, навчався в льотній академії. До вторгнення Росії працював викладачем. Загинув 30 серпня поблизу села Сухий Ставок Херсонської області. Він мій ученик, коли він прийшов працювати до нас майстром виробничого навчання на кафедру. Я його зустріла, я була його наставником. Він пішов працювати викладачем спецдисципліни на нашій же кафедрі. Він прийшов до мене, сказав, що він іде захищати вітчизну. Хоча він мав і бронь, міг залишитися. Але, мабуть, довг перед вітчизною все-таки переміг. Любов до техніки прищеплював своєму синові. З ним я ходив в гараж, машину робили, потім на 14 макет подарив, і його теж робили, їздить на ньому навчив. У бійця лишилися мама, батько, дружина, син, донька. За підрахунками Суспільного, попрощатися з військовим прийшли 300 людей. Василь Левицький, Роман Сташенко, новини на Суспільному, Кропивницький. Це Свято-Покровський храм у селі Аджамка Кропивницького району. Богослужіння тут проводить українською мовою священник Православної церкви України. Так було не завжди. До квітня цей храм відносився до Української Православної церкви Московського патріархату. Цю громаду я б поставив за приклад, як іншим на Кіровоградщині громадам потрібно активно діяти. Про те, що цей храм відносився до Російської Православної церкви, у громаді знали не всі, каже голова Тетяна Зайченко. Парафіяльні збори релігійної громади відбулися у квітні, де було визначено, що релігійна громада міняє свою канонічну приналежність і переходить до Православної церкви України. Олександр Кривий ходив у церкву завжди, але служба російською мовою йому не подобалась. Говорили, що церковно-слов'янська, але більше до російської мови. Звичайно, я тільки за українську церкву. 5 січня 2019 року Вселенський патріарх Варфоломій у Стамбулі підписав Томос – документ про незалежність Православної церкви України. Вона стала однією з 15 самостійних православних церков світу. Українську православну церкву Московського патріархату Верховна Рада зобов'язала переназватися, вказавши свою приналежність до Росії. Закон набрав сили 27 грудня 2018-го. Від початку надання Томосу в Кіровоградській області 10 громад ухвалили рішення про зміну конфесійної приналежності і перейшли до Православної церкви України. 5 з них – з початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого. 2 громади нині в процесі перереєстрації. Рішення про зміну конфесійної приналежності згідно закону про свободу совісті і релігійні організації ухвалюють члени релігійної організації на зборах 2/3 голосів. Далі передають документи на реєстрацію до облдержадміністрації. Під час розгляду обласна військова адміністрація вона вивчає це питання, яким чином були зібрані ці збори, хто був ініціатором, хто був учасником. Рішення Аджамської громади колишній священик не підтримав. Проте деякон Української православної церкви Іоанн Ганчин перехід коментує так. Відбулося рейдерське захоплення храму Української православної церкви.
І зараз прихожани, ті, які залишилися вірні Українській православній церкві, а залишилась вся община на чолі з настоятелем, вони змушені служити по домівках. Йде захоплення храмів Української православної церкви представниками або ПЦУ, або взагалі людьми, які до церкви ніякої не мають жодного відношення. Нині на Кіровоградщині є 115 храмів Православної церкви України і 295 Української православної церкви. Священики Московського патріархату і вір'яни Московського патріархату добре знають, що вони є частиною Російської православної церкви. Але от постійно шукають приводи, як би цю правду приховати і не визнати цього. За словами керуючого Кропивницької єпархії єпископа Марка, нині до переходу до Православної церкви України готуються у 7 громадах області. Антоніна Крейтор, новини на Суспільному. Кропивницькі рятувальники показали одяг та обладнання, які використовуватимуть у випадку радіаційної чи хімічної загрози. Катерина Бабоша одягнута в костюм хімічного захисту. Він потрібен у випадку аварії, щоб зробити виміри витоку хімічних речовин. Або хлор, або аміак. При попаданні на костюм в тебе є час, що до тебе, до шкіри не добереться небезпечна хімічна речовина. Це капсульний костюм, він захищає від хімічного та радіаційного впливу. Під ним вдягаєш апарат на стисненому повітрі, він більше капсульний, можлива подача воздуха через шланг окремий. Це прилад для вимірювання радіації – дозиметр. Він показує, скільки людина під час перебування на зараженій території накопичила в собі радіації, поки виконувала свої роботи. Норма – до 30 мікрорентгенів на годину. Цей автомобіль – лабораторія хімічної та радіаційної розвідки. Два робочих місця. Для роботи з приладом гамма-плюс він визначає активність радіонуклідів. Ноутбук, принтер для печатання. Це холодильник для перевезення проб. Попереду мене це прилад АСП, визначає наявність в повітрі біологічних речовин. Справа від мене прилад ГСА-12, це міряє хімію. І попереду справа на пасажирському місці ДП-3Б – це прилад для радіаційної розвідки. Це техніка радіаційної розвідки, хімічно-біологічної та техніка для проведення спеціальної обробки. Позаду мене знаходиться автомобіль БРДМ-2. Його плюс в тому, що БРДМ броньований. Алгоритм дій у випадку радіаційної небезпеки такий. Буде лунати звук сирени. Після цього громадяни повинні включити телебачення, де вони дізнаються про вид небезпеки, який стався. З'ясувавши, яка саме небезпека, всі ми повинні достатися своїх домівок або спуститися в укриття. Треба закрити вікна, двері, ущільнити їх. Продукти також треба зберігати в певних контейнерах, зробити запас певної води. Одяг, який ви зняли, і який ви, будемо вважати, забруднений, його треба зняти акуратно, не розтрушуючи. У разі радіаційної небезпеки потрібно випити йодид калію, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Приймаються лише після офіційного оповіщення про таку радіаційну подію. Рекомендується вживати ці таблетки людям до 40 років. Якщо вам більше 40 років, ви повинні обов'язково проконсультуватися своїм сімейним лікарем, тому що фізіологічно щитоподібна залоза після 40 років, як правило, вона не сприймає цей йод. Найближче до Кіровоградської області – Запорізька атомна станція та Південноукраїнська в Миколаївській області. Відстань від Запорізької атомної станції до кордонів нашої області складає близько 120 кілометрів. Тобто ця відстань дає нам підстави говорити про те, що Кіровоградщина цілком потрапляє в зону можливого радіоактивного забруднення. Поряд з нами є атомна станція і Південноукраїнська, але також кордони нашої області знаходяться на відстані понад 50 кілометрів. Враховуючи її потужність, вона слабкіша, ніж на Запорізькій АЕС, то ці показники теж показують на те, що ми не будемо потрапляти в такі от безпосередні осередки цієї радіаційної аварії. Говорить, у разі потреби Кіровоградська область може приймати людей з зони ураження. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Це Кіровоградський міськрайонний центр зайнятості. Сюди у пошуку роботи звертаються безробітні. Надія Колесник переїхала в Кропивницький з Херсона, шукає роботу в лікарні.
По спеціальності я працювала медичною сестрою. Зараз я на пенсії, але зараз таке тяжке. Час такий тяжкий. Я вирішила попрацювати ще. У центрі зайнятості нині мають втричі менше вакансій, ніж торік. У 2021 році на одну претендували двоє людей, каже начальниця відділу Яна Шевченко. Наразі на одну вакансію 8 осіб. Стали на облік майже 900 громадян з числа внутрішньопереміщених осіб. 60% отримали статус безробітних. Люди нашого регіону і внутрішні переселенці всі звертаються, шукають роботу. Якщо брати в порівнянні з 24 лютого 2021 року і цей рік, то статус безробітних отримала на 24% більше, ніж в минулому році. Тетяна Шаменська роботу в Кропивницькому знайшла сама. У Маріуполі вона 28 років лікувала пацієнтів, хворих на туберкульоз. Подійшла в тубдиспансер к головному врачу, ні на що не надіюся, ну спросіть. Коли головний врач говорить, да, ми можемо вас взяти на ставку. За працевлаштування переселенців роботодавець може отримати компенсацію. 94 роботодавці, які працевлаштували внутрішньо переміщених осіб, подали документи на компенсацію на оплати праці на 222 особи. Вже понад 2 мільйони гривень виплачено їм. Серед вакансій, яких потребують найбільше – швачки, слюсарі та медичні працівники. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Більше 7 тисяч жителів Кіровоградської області мають алергію на амброзію. Якщо порівнювати з минулим роком, перебіг захворювання стає важчим. Торік ускладнення мали до 20% пацієнтів, цьогоріч – понад 30%. Це інформація від алергологині обласної лікарні Ірини Дзюбас. Під час цвітіння амброзії, пилок якої є алергеном, у людей, які мають алергію на неї, може відбуватись загострення. Вот мы уже пережили за август месяц два пика такого выброса аллергии на амброзию. Но впереди нас тоже еще ожидает кое-какие обострения. Все, конечно, зависит от погоды. Какая клиника? Очень разнообразная. Начиная от кожных симптомов, зуда, высыпаний и поражения нижних дыхательных путей проявляется в виде обструктивного синдрома. То есть одышки, кашля и как бы ухудшение самочувствия, связанное с интоксикацией. Син кропивничанки Любові Скрипниченко має алергію на амброзію впродовж 5 років. Каже, у лікарні 5 днів лікувала сина від пневмонії. Вона абсолютно на фоні алергії, не було жодної, аналізи не показали жодної там бактеріальної активності, якоїсь інфекції. Мені здається, взагалі перестали косити цю, слідкувати за амброзією. У Кропивницькому затверджена програма боротьби з амброзією на 4 роки з 2019 по 2022. На узбіччях доріг, у парках та скверах викошувати її мають працівники комунального підприємства «Благоустрій». На боротьбу з амброзією з міського бюджету цьогоріч виділили 5390 гривень. Я думаю, що цю програму повинні виконувати всі мешканці нашого міста. А ми в своїх межах працюємо на наших об'єктах благоустрою. До 11 косарів працюють кожен день. Біля 120 гектар. Викошування трави ми розпочинаємо в травні місяці. А от амброзії, боротьба з амброзією, це середина літа і жовтень в тому числі. Приватні садиби власники мають обкошувати на відстані 20 метрів від межі. Чи покошена амброзія на вулицях Кропивницького, контролює спецінспекція. Штрафи для населення від 340 гривень до 1360, для підприємця – від 850 до 1700. Найефективніше знищувати амброзію до періоду її цвітіння – з кінця липня до початку серпня, говорить речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко. На цей період не утворюється пилок, не утворюється насіння і в повітрі немає цього найсильнішого алергена. В межах населених пунктів найефективнішим методом боротьби є саме скошування амброзії на висоті 10-15 сантиметрів. Денису Скрипниченку після лікування педіатр рекомендувала не виходити на вулицю до перших заморозків, щоб хвороба не прогресувала. Анна Добрань, Олександр Донцов, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.